Змінились реєстраційні дані підприємства або прізвище у бухгалтера? Заблокуйте сертифікат та отримайте новий. Заблокувати сертифікат можна одним з трьох способів. Подайте електронну заяву на блокування сертифіката, яка формується у програмі MEDOC або SOTA. Далі підпишіть ЕЦП власника сертифіката та надішліть на адресу АЦСК. Зателефонуйте на номер 044 206 72 30 та назвіть парольний діалог, ідентифікаційні дані власника сертифіката та серійний номер сертифіката. Зверніться до офісу АЦСК з письмовою заявою встановленого зразка. При зверненні обов'язково необхідно мати документи, що посвідчують вашу особу та ваші повноваження, а також печатку підприємства, якщо підприємство працює з печаткою. Зверніться до будь-якої крамниці «Твій час» та отримайте сертифікат з новими реквізитами.